Добрий вечір, і знову п'ятниця, і знову у нас в гостях мер міста Юрій Фомічев. Добрий вечір, Юрій. Добрий вечір, слободичани. Як завжди, дякую вам за ваші запитання. Готові на них відповідати. Скажіть, будь ласка, як важливо допомагати своїм словочанам? Як це зробити просто і особливо для тих, хто зараз на війні, на фронті? Є декілька можливостей допомагати. Ми один із інструментів таких запропонували наш Славутицький, це наш фонд Славутич розвиток, і це один день свого заробітку ти перераховуєш фонд. А як це працює? Пишеш заяву на роботі, віддаєш бухгалтерію, кошти надходять з певною періодичністю до фонду, тобто в день заробітної плати, коли люди отримують свою зарплату, на фонд перераховується відповідно сума одноденного заробітку. Що далі відбувається? Далі є координаційна рада, в яку входить декілька славутичан. Ми залучаємо наших військових, отримуємо від них заявки, а що саме треба, в яку частину, де знаходяться наші славутичани. Розглядаємо ці заявки і виставляємо пріоритетність, максимально швидко намагаємось їх реалізувати. Далі йде закупівля, передача і звітування про те, що наші хлопці отримали все необхідне, що просили і чим ми змогли їм допомогти. Тому долучайтесь до цієї акції. Це найпростіший і найцільовіший спосіб допомогти саме славутичанам. Є фонд Збройних сил України, ми можемо туди допомагати. Є періодичні збори на нашій платформі Help Slavutich щодо допомоги конкретним військовослужбовцям або окремим підрозділам, де знову ж таки проходять службу наші хлопці. Можна долучитись до цих зборів коштів. Вибір є. Головне, щоб було бажання, а мені здається, і бажання у нас сьогодні у всіх є. Ми всі хочемо бути причетними до нашої перемоги. Іншого шляху немає. Ми все одно переможемо, і бути причетним до великої перемоги – це завжди дуже класно. Це важливо. В зоні відчуження розпочалась велика реорганізація. Людей звільняють, офіси переносять до Іванкова. Чи є можливість працевлаштуватись спеціалістів Славутича, які залишаються без роботи, адже їздити за графіком 5-2 до Іванкова неможливо? Чому адміністрація міста не настояла на переносі офісів до Славутича? Це процес почався не сьогодні і не вчора, він почався ще з весни. Ми був таке запитання, я пам'ятаю. Про це знаємо. Перемовини у нас з адміністрацією зони відчуження йдуть постійні, тим більше, що у адміністрації зони відчуження в Славутичі є приміщення, де можна розміщувати офіси. Це Чорнобильський центр, ті, які вже готові, куди можна людей перемістити. І такі наміри, принаймні, були. Найближчим часом ми спробуємо поновити цю інформацію, наскільки вона реальна. Щодо робочих місць в Славутичі, безпосередньо працевлаштування цих спеціалістів, тут, мабуть, треба звернути увагу на Чорнобильську атомну електростанцію, де теж є певна плинність кадрів через незручний графік роботи, і, можливо, саме ваш фах, ваша кваліфікація буде абсолютно доречна для того, щоб працювати на Чорнобильській станції. Але треба розуміти, що в країні війна і економічний спад просто шалений. Ми втрачаємо кожного дня робочі місця, кожного дня втрачаємо наші підприємства, наші організації, тому цей період буде справді важкий. А чи створюються нові робочі місця в місті? Як влаштуватись на роботу без зв'язків кумів і братів? Без зв'язків кумів і братів влаштуватись на роботу дуже просто. Треба мати класну спеціальність, бути фаховим професіоналом. Бажано досвід, але не завжди можна його продемонструвати під час співбесіди. І з'являються такі нові робочі місця, для цього працює і служба зайнятості, і слідкуйте за цими оголошеннями. Тому у нас є постійно як потреба в робочих місцях, так і потреба в людях, які нам треба для того, щоб забезпечувати всі ті процеси, які відбуваються в Славутичі, як в комерційній частині на підприємствах, які виробляють якусь продукцію або надають послуги, так і в системі життєзабезпечення міста. Завжди потрібні електрики, завжди потрібні інженери, фахівці, да навіть і директора не завжди знайдеш. Тому, якщо ви маєте відповідну кваліфікацію, маєте підготовку, подавайте своє резюме, і не треба тут бути кумом, сватом чи братом. Якщо відчуваєте, що ваша спеціальність не така стребована сьогодні на ринку праці, є абсолютно така ж сама можливість змінити свою спеціальність через короткотермінові курси, піти на іншу спеціальність, ті, які сьогодні стребовані в країні і будуть найближчим часом. Точно будівельні спеціальності будуть в дефіциті після перемоги, це 100%, вже сьогодні не вистачає цих людей на відбудову, тому
аналізуйте своє життя і приймайте свої рішення. Ми завжди готові допомагати. А чи правда, що закрили Ельдорадо? Ну, по-моєму, після війни його і не відкривали. І чи будуть відкриватись нові магазини у Славутичі? Ельдорадо справді не відкривали. Ця локація не працює. Натомість працює сусідня локація, магазин будівельний «Арго». Нові магазини будуть відкриватись. Це ж все регулюється попитом і пропозицією. Якщо є попит на купівлю товарів, то магазини обов'язково будуть відкриватися. Ми маємо внутрішньо переміщених осіб, додаткових людей. А якщо ринок прояви себе так, що для них треба додаткові магазини, вони обов'язково з'являться. Бо це бізнес, і він буде заробляти на нас з вами гроші. Але й платити нам податки, як країні, маю на увазі, за рахунок яких ми утримуємо всю соціальну сферу і взагалі всю інфраструктуру. Холодно. Коли включить опалення? Якого приблизно числа? Ну, по плану 15-го чи ні? Я вже казав, опалювальний період, цей буде непростий. Опалювальний сезон буде дуже важкий, і він вже важкий. Чому так? Тому що ми щодня про це говоримо. Навіть якщо він пройде дуже ідеально, гладко, без жодних ексесів, він все одно буде важкий, бо сьогодні термін планування 24 години. Ти не знаєш, що буде завтра. І ми в цьому очікуванні, а що буде завтра, будемо жити весь цей опалювальний сезон. Тому що у нас немає жодних гарантій, що ворог не буде цілеспрямовано влучати по об'єктам інфраструктури, централізованого теплопостачання, енергопостачання, і ми будемо постійно в цій напрузі. Щодо практичної сторони опалювального сезону, ми до нього готові. Сьогодні був вже підписаний договір з «Нафтогаз Тренінг» на постачання природного газу. Ліміти його суттєво зменшені на цей опалювальний період. Тому ми розуміємо, що нам треба пройти весь сезон, не лише до Нового року або до лютого, а до кінця березня принаймні хоча б. В зв'язку з цим велика ймовірність того, що гаряче водопостачання ми підключати в цьому сезоні, навіть в опалювальному сезоні, не будемо. Користуємось бойлерами і намагаємось пережити цей опалювальний сезон. Коли ми включимо опалення? Коли температурний режим буде плюс 8 і нижче протягом 3 днів підряд. Це є підставою для того, щоб ми включали нашу систему опалення. Так, справді вересень цьому році видався вкрай холодним і дуже дощливим. Ну, майже щодня йдуть дощі, це неприємна погода, але разом з тим це природа, ми з нею не посперечаємося. До опалювального сезону ми технічно готові на 98%, залишилось узгодити деякі паперові речі з контролюючими інстанціями, договір на газ маємо, запаси деревини на котельнях з альтернативними видами використання палива поповнюються, чекаємо відповідних погодних умов, які вже давали нам можливість офіційно почати опалювальний сезон і будемо його починати. Ви були на цій неділі на форумі, може є якісь підказки чи щось там було інтересного? Про це й мова була на форумі. Є декілька речей, які ми маємо розуміти про той же самий газ. Газу сьогодні в сховищах трошки більше 12 мільярдів кубів і ще 2-3 мільярди ми маємо закачати. Один до початку опалювального сезону і під час самого опалювального сезону з власного видобутку плюс маємо певні гарантії на 2 мільярди кубів від наших європейських партнерів шляхом реверса. Але чи достатньо цього? З одного боку, «Нафтогаз» каже, що менше 19 мільярдів – це важка ситуація, тому що ми не піднімемо весь газ сховищ до нуля. Мають бути технологічні запаси на роботу самої газотранспортної системи. З іншого боку, ми не знаємо, скільки домогосподарств, скільки споживачів в цьому сезоні будуть потребувати цього газу. Зруйновано більше 360 об'єктів інфраструктури щодо систем теплозабезпечення. 6 великих ТЕЦ. Чернігівська ТЕЦ, наша сусідня, яка не буде працювати в цьому році на вуглі, а лише на газу. На газу вона готова працювати, але зрозуміло, що це ризик. Немає газу. Відсотків 40 міста Чернігова залишається без опалення. Так само, як немає газу, ми переходимо на деревину і забезпечуємо лише житловий фонд без соціально-культурних і інших будівель. Немає електроенергії, ми вже це проживали з вами в березні, ми працюємо в режимі теплозабезпечення і водозабезпечення за рахунок газу. За рахунок газу добуваємо електроенергію для критичної інфраструктури і працюємо з цим.
вже казав, немає ні електроенергії, ні газу. Тут і цензурних слів немає, бо це найважча ситуація. Для цього ми сьогодні відповідні перерозподіли зробили, закуповуємо більше 100 буржуйок, бо іншої технології не знайшли. Технологія дуже проста. Якщо немає електроенергії, роздаємо по будинкам ці буржуйки і ви готуєте їжу, ми готуємо їжу вже в буржуйках, а не на вогнищах, як це було в березні. Дрова, знову ж таки, запаси стратегічні створюємо, щоб вони у нас були. Якщо немає ні електроенергії, ні газу, нам треба буде обігріватись. І обігріватись ми будемо, скоріш за все, в підвальних приміщеннях. Є відповідні труби для димоходів, щоб відводити ці гази, продукти горіння деревини з наших буржуйок. Буржуйки будуть обладнані конвекційними каналами, щоб давати і тепло. Я таку ситуацію розповідаю, ну, апокаліпсис, ну, так, критично, але ми й до неї маємо бути готові. Ми ще проведемо ряд роз'яснювальної роботи, інформацію дамо на телебаченні, в тому числі, як діяти в випадку одного чи іншого катаклізму електроенергії, води, опалення. Знову ж таки, нагадую про те, що гаджети мають бути заряджені і вода має бути в запасі. Це аксіома, про яку просто не треба забувати. Це все, про що ми на форумі в тому числі вели розмову. І ключове, що ми маємо розуміти, що сьогодні мова йде в першу чергу про енергетичну стійкість. Навіть не сталість, коли ми використовуємо відновлювальні джерела, економно споживаємо, по мінімуму використовуємо, а про енергетичну стійкість. Енергетична стійкість може бути забезпечена тільки завдяки використанню місцевого палива, місцевої сировини. Коли ти незалежний від логістики, коли ти незалежний від централізованих систем. Тому от над цим ми працюємо і сподіваюся, що такі міста, як Славутич по масштабу, точно можуть досягти енергетичної стійкості, самодостатності. Це не можна зробити в мегаполісах. Ну, нереально. Нереально мати декілька джерел енергії альтернативних, незалежних чи на місцевому паливі в такій кількості. Ну, можливо, колись ми вийдемо до нових технологій, а сьогодні технології такі, які є, не дозволяються робити в великих масштабах. Для малих міст це реально. Над цим і працювали на форумі. Про це був диспут і в Мінрегіоні, і готуємось до опалювального сезону всією країною. Але він буде залежати від кожного з нас. Це той період, коли ми кожен маємо усвідомити. От в Славутичі немає газопостачання в квартирах і в нас немає індивідуальних газових котлів. А є багато в Україні домогосподарств, які мають газ, мають його сьогодні. Ціна на газ не змінилася. Тобто лімітів ніхто не встановив і сьогодні кому холодно, в кого є газовий котел, він його вже включає. А ми кажемо, що газу на опалювальний сезон дуже мало. Треба його поекономити. То хіба це справедливо, коли я вже гріюсь, а хтось в багатоквартирному будинку в Славутичі не може собі цього дозволити, технічно не може. От з цього починається, коли я маю бути свідомим того, що ми всі сьогодні бережемо цей газ, бо його має вистачити на весь опалювальний сезон. Сьогодні я, якщо мені холодно, можу включити електрообігрівач, бо електроенергію накопичити на весь сезон ми не можемо. Вона сьогодні є, давайте нею користуватися. На неї ціни також не змінюються. В період війни всі тарифи зафіксовані, жодних змін тарифів не буде на енергоносії, на теплозабезпечення, на електроенергію. Вони залишаються ставими. Економіка інша, різниця в тарифах буде для підприємств, але для населення, для споживача це все залишається так. От тут ми маємо бути свідомими і розуміти. Заклей вікна, закрий двері, одягнись тепліше, є діти, включи обігрівач. Все дуже просто, все дуже логічно і все здоровим глуздом. І ще таке запитання від питливих славочан. А чому всіх загиблих на війні славочан, навіть якщо вони православні, відспівують у греко-католицькому храмі? Тут все дуже просто насправді. Тут вирішують рідні і близькі. Тільки за родичами прийняття рішення, як вони будуть ховати своїх дітей, чи чоловіків, чи батьків. Ми лише допомагаємо в цьому і жодним чином на це не впливаємо. У нас були випадки, коли ми відспівували і в Свято-Ілінському храмі, і в греко-католицькому. Тому тут вибір за батьками, за рідними, а ми лише маємо співчувати, допомагати і шанувати, і берегти пам'ять про наших героїв. А навіщо було зривати таблички у під'їздах, якщо на дверях написано дане квартири, що це дало? І за чий рахунок будуть відновлюватись нові таблички?
Там на дверях, де залишились надписи, ну, варто було взяти їх і просто замалювати. Я бачив це фото в соціальних мережах. Навіщо знімались таблички? От мені подобається, ми провели, вже завершили весь цикл серпневих конференцій освітнянських, правда, в вересні. В цьому році все не так. Серпнева конференція в вересні. Але ми проводили її індивідуально в кожному закладі, щоб почути, які є проблеми, щоб розповісти, як ми будемо жити цей навчальний рік. І мені сподобалась позиція Ніни Анатоліївни Єрьоміної, нашого нового керівника освіти, яка каже, шановні, війна. Військові сказали робити так, не задаємо дурних питань, не питаємо, навіщо це треба було, хто це придумав, беремо і робимо, бо так сказали військові. Історія з табличками та сама. Так сказали військові. Ми маємо брати і робити це. Наші Збройні Сили довели, що вони достойні того, щоб їм довіряти. Ми їм довіряємо, тому таблички були зняті на вимогу військових, була така вказівка, ми її виконали. За рахунок кого будемо вішати? За рахунок нас з вами. Немає інших грошей, ніхто їх не дасть. Це наші з вами податки, які ми сплачуємо, і місцевий бюджет профінансує відповідно всі ці таблички для того, щоб їх відновити. До речі, по частині кварталів їх і треба було б змінювати через зміну назв. Тому на чомусь умовно будемо вважати, що ми зекономили. Завершиться військовий стан, дадуть нам вказівку, що таблички можна повернути, ми їх обов'язково повернемо на місце. А там, де залишились надписи, візьміть фарбу і замалюйте. Якщо театр починається з вішалки, то безумовно місто з вокзалу чи станції. Територія навколо споруди автовокзалу давно перетворилась на занедбану, захаращену і антисанітарійну. Що будемо робити? Почну з кінця. Антисанітарійну ми вирішили проблему з тим, що на базарі є санвузол, який можна користуватись за плату, але він є. Тому просто свідомість людей, які мають ходити в вбиральню там, де вона є, а не навколо залізничного вокзалу. Щодо стану самого вокзалу, питання болюче не перший рік. І на цей рік, в минулому році, спільно з нашою депутаткою Ольгою Михайлівною Смаглюк, ми домоглись від «Укрзалізниці» планів на ремонт нашого вокзалу і фасаду, і всередині, і перенесення санвузла з підвалу, з підземного переходу фактично на перший поверх, щоб він був нормальний, комфортний і зала очікування була більш комфортна. Але 24 лютого все змінило. Сьогодні «Укрзалізниця», звичайно, не фінансує такі речі, як поточні ремонти, бо сьогодні не до них. Сьогодні «Укрзалізниця» фінансує купівлю будівельних матеріалів для тих населених пунктів, в яких знищено житло вщент. І вони справді допомагають нашим людям відновлювати своє житло. Тому давайте наберемось терпіння і дозволимо «Укрзалізниці» сьогодні допомагати тим населеним пунктам, які цього потребують. І дамо їм цей карт-бланш по часу до наступного року, сподіваюсь, і дуже вірю в те, що він вже буде мирний цей рік, щоб вони відремонтували вокзал, а ми йому в цьому допоможемо щодо благоустрою навколишньої території. Тут питання ще є про автовокзал. З ним що будемо робити? Сьогодні немає такого ажіотажу навколо перевезень. Є чернігівські перевізники, які не заїжджають на автовокзал, їздять транзитом через Славутич. Є 4 електрички, які, в принципі, задовольняють потреби в переміщенні до міста Чернігова. Тому доля автовокзала буде вирішуватись виключно його власниками. Власники автовокзалу – це приватна компанія, тому вони будуть приймати рішення. Там є прекрасна кав'ярня, там є виробництво хлібобуличних виробів. Він функціонує в цій епостасі, як автовокзал. Сьогодні він не стребуваний. Чи буде він стребуваний далі? Ну, побачимо, закінчимо війну, переможемо, а там з'ясуємо, що робити з автовокзалом. Ну, а далі про чутки. Пішла брехня по селу. Ми чули, що мер мінімум один, а то й два рази на тиждень їздить до Києва. Буває у Польщі. Люди кажуть, у нього є пропозиція засісти у якийсь київський кабінет. А як же Славутич? Адже коней на переправи, особливо під час війни, не змінюють. Київ справді буває раз на тиждень в середньому, тому що сьогодні ми маємо бути динамічними і шукати всі можливості для того, щоб місто не лише виживало, а все-таки намагалось розвиватися.
Крім того, ми готуємось все-таки до ще більшого напливу переселенців в Славутич, внутрішньопереміщених осіб. І всі ці питання, справді, мені доводиться їздити до Києва і вирішувати там. Не можу про все розповідати, бо воєнний стан. Є і питання оборонної роботи, які не завжди в онлайн-режимі можна обговорювати. Щодо Польщі, за все своє життя був в цій країні тричі. Останній раз в цьому році, це правда. Тому не знаю, часто це до Польщі чи не часто. Щодо пропозицій в Києві в кабінетах, пропозицій не маю і не збираюсь. Дякую. Чутків мало, це гарно, питання є. Дякую вам. Я хочу сказати ще одну інформацію для наших славутичан, користуючись нагодою, що ми в ефірі будемо в п'ятницю ввечері. Ми маємо розуміти, що війна нікуди з України не поділась. Ми знаємо, що ворог взагалі оголосив мобілізацію і намагається поповнити свої втрати максимально за рахунок просто живої сили. І тому ми продовжуємо підготовку до непростих часів і військових, в тому числі, в нашій країні. Тому прошу вас зберігати спокій, якщо ви почуєте вибухи чи постріли навколо Славутича, в регіоні Славутича, в Вирожицькому районі чи на Чернігівщині. Це означає, що ми готуємось, і наші Збройні Сили також проходять навчання, також тренуються, відпрацьовують певні дії, не можу про все розповісти, але хочу, щоб ви просто зберігали спокій. Якщо трапиться так, що для Славутича буде загроза, ми негайно повідомимо про це через всі можливі джерела інформації, що справді є загроза обстрілів, що є загроза повторного вторгнення, чи воно вже відбувається, що є загроза авіанальотів. А зараз всі вибухи, всі постріли, які ви будете чути чи чуєте навколо нашого міста, це все стосується навчання наших воїнів і їх підготовки. Тому, будь ласка, зберігайте спокій. Ну і нагадую про те, що в ліс в цьому році, в цьому сезоні ходити не варто. Хай грибочки почекають до наступного року. Дякую вам. Бережіть себе.